залишиться і тут на Майдані, і по всій нашій державі. Не може такого бути, щоб сили темряви весь час були на нашій землі. Все-таки все має бути добре, все має бути так, як має бути. Як нам Господь заповідав, як нам Христос заповідав, і все у нас буде гаразд. Євгене, скажи пару. Слава Україні! Дуже символічно, що Різдво – це є родинне свято. Сьогодні Майдан – це є вже велика родина. Андрій є з Донецької області. Це є Макіївка, так? Я є зі Львова, і ми спільно встановили діду. Ми сьогодні всі спільно боремось за справедливість, за правду, за добробут. І нехай це дідук, нехай це свято, яке ми святкуємо на Майдані, воно принесе цей добробут в цьому році. Слава Україні! І Христос зарождає. Так, ну, ми розуміємо, що в нашій державі зараз часи такі непевні, влада хитається, робить все для того, щоб показати нам, що вона нібито єдина, що в неї все гаразд. Але насправді ми розуміємо, що проти нас, проти нашої спільної сили, проти Заходу і Сходу, які також підтримують Євромайдан, є ознака підтвердження тому Євромайдани, які відбуваються і в Донецьку, і в Харкові, і в Луганську, і на Дніпропетровщині, і на Одещині. Наша країна потроху просинається і скидає ту машкару, яку накинула і ця білоблакитна влада. У нас все буде гаразд. Ще хочу вам передати вітання з Донбасу, що ми передаємо вам вітання і найтепліші шахтарські побажання добра, щастя і світла. Ще раз з Новим роком і з Різдвом Христовим. Дякуємо! І зараз, бачите, так дуже символічно ми тут троє стоїмо. Захід, Київ і Схід. Тож Україна єдина, неподільна, Схід і Захід, ну і серце України всі разом. І разом з святковим настроєм. А я запрошую зараз семінаристів Київської Трьохсотинельської духовної семінарії Української греко-католицької церкви. Вітаємо! Усім привіт! У ефірі Олеся Миколайчук, тільки що прийняла зміну. Власне, був у нас тільки що дзвіночок від пані Людмили. Пані Людмили з Харківської області, яка запитує, каже, що вона підтримує Майдан з першого дня. І невже опозиція не розуміє, що не об'єднавшись лише з народом і підтримавши народний Майдан, можна справді щось змінити? От, з таким запитанням звернулася до нас пані Людмила, попросила його озвучити в ефірі. От, і повідомила, що за Майдан вона хворіє, за Майдан вона готова багато чим пожертвувати і боїться, що ми Майдан програємо. Я їй кажу, що не можна програти Майдан, тому що Майдан уже є. І Майдан – це є таке волевиявлення нації, це настільки важлива
подія була настільки важливий прецедент, що він просто так, незамічений, непомічений, він не пройде у суспільстві. От, тож програти в будь-якому разі ми не можемо, бо ми вже виграли. І те, що Майдан зараз стоїть, це велика заслуга усіх цих людей, які зараз попід сценою, які до вас телефонують, які просто у своїх навіть помислах і думках підтримують нас енергетично. Тож нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо. Підтримуйте далі. Наша родина, слава Україна, рад.